Останнє, що бачать окупанти в Україні – смертоносні пташки шершнів довбуша. Нині славетна рота ударних БПЛА 68-ї окремої єгерської бригади працює на одному з найгарячіших напрямків – Куп'янсько-Лиманському. У підрозділі служить наш колега, журналіст сайту «Апостроф» Денис Захаров. Аби і надалі робити росіян хорошими, захисники оголосили збір на комплектуючі для FPV-дронів. Бійцям потрібні антени, відеоконтролери, мотори, зарядні пристрої, батарейки, пульти та окуляри. Сума збору – 150 тисяч гривень. Скануй QR-код та долучайся. Наближаємо нашу перемогу разом!